Державний департамент США схвалив можливий продаж Саудівській Аравії модернізації літакари Tactical Airborne Surveillance Систем та відповідного обладнання за орієнтовною вартістю 582 мільйони доларів. У повідомленні від 4 грудня, Опублікованому Агентством США зі співробітництва в Галузі оборонної безпеки ДСЦА, говориться, що Саудівська Аравія раніше подала запит на придбання модифікації апаратного та програмного забезпечення для модернізації свого парку літаків а у його запиті були сім систем безпеки GPS-Ins із селективним антизахисним модулем, п'ять комплектів комунікаційних розвідувальних датчиків l 3 Херс BlackRock, вузькосмугові широкосмугові захищені термінали зв'язку ky 100 m інтегровані системи розвідки сигналів, Sargent та інше обладнання. Головним підрядником виступить l 3 Technologies, повідомили в ДСЦ. За даними Глабалда, Саудівська Аравія експлуатує два літаки Ри, три АТАС і один варіант Ри трибі, усі придбані у Боїнг між 1981-1986 роками. Ри, три, А є одним із найсекретніших платформ Кіндикам, які проводять операції Саджент і збирають електронні дані. Літак, схожий на арси 135 Rivet джойнт, що експлуатується в США та Великобританії, який був розроблений на основі конструкції Си-135 від вібових. Літак РИ, -3 Абі Саудівської Аравії, має спільне походження через платформу Боїнг 707.